Телемедицина вже врятувала не одне життя у Пакистані. У найвіддаленіших куточках країни за допомогою інтернету вирішують проблему з нестачею лікарень. До того ж, це зручно і самим медикам, а надто жінкам. Як працює система, дивіться далі. Мухаммад, житель віддаленого села на півночі Пакистану, несе на руках свого дворічного сина у медпункт. Проте лікаря там немає. Фахівець приймає пацієнтів за сотні кілометрів у Карачі через інтернет. Позавчора я привів сина сюди, три дні у нього була блювота. Хвала Всевишньому, йому ліпше після прийому ліків. Сьогодні ми знову прийшли на огляд, його стан покращився. Усе завдяки препаратам, які виписала лікар. Попри поступове зростання економіки, за останні десятиліття Пакистан витрачав на охорону здоров'я менше 1% ВВП. Телемедицина, як у цьому селі, допомагає дещо заповнити прогалини. Тут інтернет-лікарня працює вже півроку, щомісяця приймаючи сотні пацієнтів з околиць. Спершу відвідувачів оглядає медсестра, а потім лікар ставить діагноз через відеодзвінок. Дуже зручно. Жінці-лікарю легше пояснити свої проблеми. Це перший такий заклад у нашій місцевості. Раніше такі послуги були нам недоступні. Такі клініки допомагають не полишати практику жінкам-лікарям, які, нерідко здобувши медичний ступінь, надають перевагу сімейному життю. Треба зважати на те, що чимало лікарок кидають роботу після заміжжя. І це проблема для суспільства, тому що в жінок починається нове життя. Вони вагітнюють, народжують дітей. Часто чоловіки чи інші родичі забороняють їм працювати далі. Як наслідок, багато лікарок втрачають навички. Програма медичних інтернет-консультацій підтримує уряд у співпраці з місцевими провайдерами. Така організація праці дозволяє лікаркам вести медичну практику, не виходячи з дому, а часом ще й бавлячи власне маля на руках. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер.